Погляду минуле. Під такою назвою напередодні у Виноградові відбувся арт-проєкт, який уміло поєднав у собі історію і сучасність. Трендові декорації, оформлення, виступи чудово гармоніювали із постановками та інсценізаціями на середньовічний мотив. Тут і жива музика від ансамблю школи мистецтв імені Байли Бартока, гастрономія, куточок гончара і лицарські поєдинки від клубу історичної реконструкції Орден Святого Миколая, і виступи лучників кінного центру «Селіт». Ідейні натхненники та організатори зробили все для того, аби гості максимально поринули у атмосферу минулих часів. Локацію для проведення обрали не випадково. Арт-проєкт реалізовували на території культурно-історичної родзинки Виноградівщини у парку Палацу Перені. Подібного я щось не пам'ятаю. Дуже цікаво поки що. Цікава атмосфера, приємна музика. Дуже все чудово, дуже гарна організація, дуже гарна підготовка. Особливо дивлюся гончарство, дуже попит гарний має. Пані Юля – керамістка. Каже, гончарство на Виноградівщині здавна розвивалося досить стрімко. І до цього часу тутешня глина славиться високою якістю. А також розповідає, що найголовніше у цьому ремеслі. Любов у серці і любов до мистецтва, до творіння чогось, бажання, спокій в душі. Тому що людина неспокійна не зможе робити цього. Треба заспокоїти себе. Гончарство. Мистецтво, так? А що тобі найбільше подобається в цьому мистецтві? Як роблять люди горшочки гарні. Цікавим є те, що на заході відійшли від традиційного і водночас заїждженого формату концерту. Тут жваво змінювалися види діяльності і, відповідно, локації. Чи не найбільше гостей свята захопили лицарські поєдинки. Вони ж бої без правил у форматі 5-5 та 1-1. Зрештою, гості свята були не просто приємно вражені, а у великому захваті від побаченого. На завершення ж відвідувачів потішили своїми виступами учні студії мистецтв «Нью-Арт» та влаштували феєричне фаєр-шоу «Артисти театру вогню». Що ж, такого у Виноградові ще точно не було. Але, як сказали гості, сподіваються, подібні арт-проєкти проводитимуть і надалі.